Засновник соцмережі Facebook готовий до співпраці з владою, аби зупинити поширення небезпечного контенту. Про це Марк Цукерберг заявив після зустрічі з французьким президентом Еммануелем Макроном. Більшу подробиць знає Олена Абрамович. До Парижа в Єлисейський палац Марка Цукерберга запросили після стрілянини у Новій Зеландії, яка транслювалась через Facebook наживо. Відео, яке зафіксувало смерть півсотні людей, кілька днів не вдавалось видалити з мережі. Для французького президента питання технічного регулювання принципове. Еммануель Макрон давно оголосив війну фейковим новинам та розпалюванню насилля у мережі. Очільник Фейсбуку запевнив встановлення чітких правил в його інтересах. Безсумнівно, усувати шкідливий контент з наших сервісів – це наша відповідальність. Але я вважаю, що потрібні нові правила та регулювання для інтернету, які уточнять зони відповідальності з одного боку компаній, з іншого – урядів. Алгоритми видалення ненависницького контенту у Фейсбук усе ефективніші, заявив Цукерберг. Якщо рік тому системи самостійно виявляли лише чверть таких дописів, то тепер 65% ненависницьких висловлювань блокуються ще до того, як про них повідомили. Але проблема в тому, що не увесь контент, який може заподіяти шкоду, є незаконним. І тут приватні компанії вже потребують співпраці з урядами. Потрібно визначитись, які нові правила та регулювання можна ввести, бо я не згоден з тим, що приватна компанія має сама ухвалювати всі ці рішення. І навіть у тих країнах, де не буде регуляторних органів, таких як тут у Франції, ми все ще вживаємо заходів для створення наглядового бюро. Куди можна звернутися для оскарження, якщо ваша дописа було знято несправедливо? Співпрацює з французьким урядом соцмережа не лише на словах. Компанія у січні пустила до своїх офісів на півроку представників регуляторних органів Франції, аби ті вивчили, що і як працює. Тим часом частина акціонерів Facebook вимагають відставки Марка Цукерберга з поста гендиректора. Бо на тлі скандалів з витоком даних та насильницьким контентом вартість акцій компанії упала на 40%. Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».